Проблему зі сміттям у певних мікрорайонах Мукачева ніяк не можуть вирішити. Одні стихійні звалища прибирають, інші залишаються. Сміття накопичується та доноситься смородом до житлових будинків. Таку картину тут можна споглядати часто. Часто, звісно, желательно чаще убирали. Це спостерігати можна часто, буквально кожен третій день. Так, хотілося б, щоб зробили підземні сміттєсховище і десь віддалене, може. Чи не налагоджений у вас вивіз? Ні, не налагоджений. Жителі розповідають, що хоча сміття вивозять, проте гори меншими не стають. Тим паче нещодавно у мікрорайоні прибрали великий бак і встановили набагато менший. І це аж ніяк не рятує ситуацію. Просто що не ухожено і не приїжджають вовремя, не роблять уборку. Такі краєвиди заважають людям, що тут проживають. Неприємний запах, що доноситься звідси, в першу чергу шкодить дітям та літнім людям. Так, да, вивозять, ну не часто. Такого часто буває. Винного у сміттєвій ділемі знайти не можуть. Жителі нарікають, що сміття не прибирають. Але проблема накопичення сміття в більшості не комунальників, а людей. Якщо кожен утримається від кидання непотребу посеред вулиці, то вдасться уникнути безладу на власному подвір'ї.